Станом на 1991 рік на території України було розташовано третій за розміром ядерний потенціал світу. 176 міжконтинентальних балістичних ракет у шахтних пускових установках у складі 43-ї ракетної армії, 130 рідкопаливних СС-19, по 6 боєголовок кожна, та 46 твердопаливних СС-24. Кожна з яких містила по 10 боєголовок. Стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та Ту-160. Ядерні боєзаряди стратегічної зброї, тактичні ядерні боєзаряди. Втім, правильніше буде сказати, що цей арсенал знаходився в Україні, але не належав їй. Адже керування ядерною зброєю після розвалу Совка так і залишалося у Москві. І справа не у міфічній ядерній валізі. Президент Кравчук намагався отримати хоча б можливість блокувати неузгоджений з ним із Москви запуск ядерних ракет із нашої території. Але Росія у цьому категорично відмовила. Я міг тільки телефоном говорити з командувачем ракетної армії. Він міг виконувати або не виконувати мої прохання, а про вказівки взагалі не йшлося. Щоб розібратися в питаннях з нашою, або не нашою ядеркою, ми з моїм колегою Дмитром покопалися у джерелах, а також розпитали експертів по кожному із питань, що нас хвилювали. До речі, я Назар і ви на каналі Токар.ua. Саме час підписатися і поставити лайк. Отже, поїхали! Яким був ядерний арсенал, що розміщувався в Україні? Професор Інституту міжнародних відносин КНУ імені Шевченка Сергій Галака каже, що точна кількість тактичних боєприпасів на нашій території на початку 90-х і досі невідома. Але їх можна приблизно оцінити у понад 4 тисячі боєголовок. При цьому, за даними Галаки, Україна все ж таки могла контролювати тактичне озброєння, бо воно не вимагає спеціальних кодів для запуску. Рішення про запуск ухвалювалося так. Командир корпусу має сейф, у сейфі є пакет із вказаними цілями. І командир корпусу ухвалює рішення на випадок війни. Вони з радіусом дії до 1000 км. Це був би ідеальний засіб стримування для України. Чи могла Україна керувати ядерною зброєю на своїй території? Володимир Василенко, один із авторів Декларації про державний суверенітет, а також автор положень про без'ядерний статус, писав таке. Своєї ядерної зброї не було. Те, що говорять, що Україна мала третій у світі ядерний потенціал, це все дурня. Україна мала на своїй території радянську ядерну зброю, якою керувала Росія, але своєї ядерної зброї Україна не мала. Так, сумарно це був третій у світі арсенал, але він не належав Україні. І всі ці розмови, що Україна могла залишити зброю, могла бути могутньою, могла себе захистити тією зброєю і могла диктувати умови Росії, це все дурня і демагогія. Юрій Костенко погодився із Василенком, пояснивши, що стратегічну ядерну зброю дійсно контролювала лише Москва, а тактичну зброю Росія вивезла до 1 червня 1992 року, бо розуміла, що ми могли її зберігати, і використовувати. Отже, попри наявність ядерного арсеналу, Україна на момент його виведення зі своєї території не мала би можливості застосувати його для самозахисту. Колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко, що займався питаннями можливого заміщення ядерної зброї на електромагнітну та зброю із використанням іоносфери, з цим не погоджується. Відносно тактичної ядерної зброї він пише так. В Україні забрали все тактичне ядерне озброєння 1992 року, а стратегічне – 94-го, згідно із Будапештським меморандумом. Чому спочатку забрали тактичне? Тому що нібито воно не так централізовано керувалося. Але все це були казки. Про те, що нібито все керується тільки з Москви і ніяк інакше. Ми були експлуатантами цього озброєння. В Україні були наші офіцери, які обслуговували ядерні боєголовки. Звісно, вони могли б успішно виконувати завдання і досі. Як Україна втратила ядерний статус? Причини роззброєння. Україна втратила ядерний статус 2 червня 1996 року. Це другий подібний випадок в історії після Південно-Африканської Республіки. Та країна відмовилася від ядерної зброї через значні соціальні зміни, пов'язані із демонтажем системи апартеїду. Володимир Василенко заявив у інтерв'ю Радіо Свобода таке. Вибір був, або Україна стає самостійною, незалежною і не пов'язаною з військово-промисловим комплексом Росії, або вона втрачає незалежність.
Україна програла визвольні змагання 1917-1920 років через те, що не мала міжнародного визнання та підтримки. І їхня відсутність призвела до поразки. Над Україною висіло оте прокляття невизнання. Ситуація руху до незалежності на початку 90-х була інакшою, але і схожою. Питання стояло так: або ми зберігаємо ядерну зброю і лишаємося прив'язаними політично і економічно у воєнному сенсі до Росії, або залишаємося сам на сам із Росією при негативному ставленні США, тобто опиняємося в ситуації міжнародної ізоляції. За словами Василенка, через проблеми із допуском та брак інформації на початку 90-х років в українців почали з'являтися сумніви щодо технічного стану зброї. А у пресі виходили публікації у стилі «На ядерних шахтах України може бути другий Чорнобиль». На початку 90-х пам'ять про Чорнобильську катастрофу була дуже свіжою, і людей лякала навіть гіпотетична можливість ядерної аварії у ракетних шахтах із боєголовками. Що отримала Україна в обмін на відмову від ядерної зброї? Україна отримала деякі компенсації. Компенсацію вартості високозбагаченого урану в ядерних боєголовках, фінансову допомогу для знищення своїх міжконтинентальних балістичних ракет, шахтних установок і бомбардувальників. Безпекові гарантії. Україна одержала майже $1 мільярд у вигляді палива для атомних станцій та часткового списання газових боргів перед Росією. При цьому, за словами Юрія Костенка, вартість самих лише збагаченого урану та плутонію у ядерних боєголовках сягала десятків і десятків мільярдів доларів. Але Росія на компенсаційні поступки не йшла, час працював на неї. Адже чим довше Україна тягнула із ядерним роззброєнням, тим більше проблем ми отримували. Костенко називає ядерне роззброєння ядерним розоренням України і стверджує, що ми безглуздо віддали власний ядерний потенціал, так і не використавши його колосальних можливостей. За оцінками Костенка, Україна тоді при загальному бюджеті у $10 мільярдів витрачала від 4 до 6 мільярдів лише на утилізацію ядерної зброї та носіїв. Політично, після того, як вся ядерна зброя була вивезена з території України, ми стали нецікаві Заходу. Відтак, можливості стратегічного партнерства із США і ЄС, який відкривав для України поступовий процес позбавлення від ядерної зброї, було замінено тотальним домінуванням російського політичного, економічного, фінансового впливу на Україну. А відтак, аж до 2013 року ми перебували у тіні виключно російських політичних інтересів. Щодо економічних втрат, передавши разом із ядерною зброєю стратегічні бомбардувальники, крилаті ракети, величезну кількість ядерних матеріалів. За нашими оцінками, це приблизно 100 тонн високозбагаченого урану і приблизно скільки ж тонн це плутонію. Вартість виготовлення цих матеріалів за оцінками з відкритих джерел становила приблизно $100 мільярдів. Отже, ми передали Росії українських матеріальних цінностей на астрономічну суму – більше $100 мільярдів. Нагадаю, на початку 90-х український державний бюджет в умовах гіперінфляції налічував у доларовому еквіваленті ледь, за різними оцінками, $10 мільярдів. Отже, ці втрати на старті руху української незалежної держави були не просто колосальними. Ці втрати призвели до швидкого погіршення соціальних стандартів переважної більшості населення, до економічної кризи, тому що Україна самотужки фінансувала ядерне роззброєння із свого дірявого бюджету. Тодішній президент США Білл Клінтон, який наполягав на передачі ядерки до Росії, у квітні 23-го року визнав свої тодішні дії помилковими.
I feel terrible about it because Ukraine is a very important country, and I feel a personal stake because I got them to agree to give up their nuclear weapons. Що таке Масандрівська угода? Згідно з рішенням Верховної Ради, Україна мала знищувати власну ядерку, а не передавати її до Росії. Це ж рішення якраз і відстоював Юрій Костенко, що керував урядовою делегацією на переговорах із РФ щодо ліквідації стратегічної ядерної зброї. Але президент Кравчук мав іншу думку і наполягав саме на передачі зброї. 1993 року він звільнив незговірливого Костенка, і новий керівник делегації, віце-прем'єр Валерій Шмаров, швидко погодився на всі пропозиції Росії. Згідно з ними, всі наші ядерні боєголовки мали передаватися до РФ. І не лише вони. У вересні 1993 року в Масандрі за участю президентів Кравчука та Єльцина було підписано кілька міждержавних угод, які фактично передали Росії право власності на всю ядерку України, включно із частиною стратегічних носіїв. Окрім того, РФ отримала у власність 90% українського Чорноморського флоту разом із базою в Севастополі. Згодом екс-президент США Білл Клінтон заявив, що Росія не напала би на Україну у 2014 році, якби Київ досі мав засоби ядерного стримування. Що не так із Будапештським меморандумом? 27 серпня 2008 року Тернопільська облрада звернулася до президента Ющенка. Тоді депутати вимагали скасувати Будапештський меморандум та проголосити про відновлення ядерного статусу України. Україна позбулася своєї ядерної зброї та приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну а Будапештський меморандум гарантував, що Рада безпеки ООН має надавати допомогу Україні в разі, якщо вона стане жертвою агресії або отримає погрози агресії з використанням ядерної зброї. Як бачимо, окрім глибокого занепокоєння, довгий час ми нічого не отримували, а тому виникає запитання. Будапештський меморандум – це гарантія безпеки чи обіцянка? Український дипломат і екс-міністр МЗС Борис Тарасюк пояснює, що немає підстав ставити під сумнів юридичну силу Будапештського меморандуму, адже його було зареєстровано в ООН за всіма правилами. І з того часу він не втрачав своєї юридичної сили. Коли ми вже виробили остаточний текст, виникло питання щодо запевнень assurances чи гарантій guarantees. Ми наполягали на тому, що мають бути саме гарантії. Врешті-решт погодилися, що в англійському тексті будуть запевнення, а в українському і російському – гарантії. Беручи до уваги фразу в кінці меморандуму, що текст складений у 4 примірниках і всі вони автентичні, ми можемо говорити про те, що наш варіант із використанням слова «гарантії» юридично правильний. Чи були альтернативи меморандуму? Альтернативою Будапештському меморандуму, так званим паперовим гарантіям, могло бути повноправне членство України в НАТО і у Європейському Союзі. Про ці альтернативи Сполучені Штати Америки повідомили українському керівництву. Це зробив заступник держсекретаря Сполучених Штатів Америки пан Уізнер у грудні 1992 року. Зустрівшись із українським послом у Вашингтоні Олегом Білорусом, пан Уізнер дуже чітко задекларував те, як Україна може найбільш ефективно здійснювати ядерне роззброєння. Суть його меседжа полягала в тому, що ядерна зброя від Росії нас не може захистити, враховуючи те, що Росія залишається імперською, недемократичною. Найкращою гарантією безпеки для України після ядерного роззброєння буде лише членство в НАТО, тобто в загальноєвропейській системі колективної безпеки. Грудень 1992 року. Ці пропозиції колишнє комуністичне керівництво України, уряду, парламенту не підтримали. Коли говорили в той час про можливість членства України в НАТО, це викликало лише або сміх серед комуністичних депутатів, або, відверто скажу, крутили біля виска і казали, ви що, при своєму розумі? Це ж вороги. Наші друзі – це Росія. Ось якими були можливості
і з іншого боку, якими були реалії політичні після проголошення незалежності і руху за кремлівським сценарієм щодо знищення української ядерної зброї. Чи може Україна відновити ядерний потенціал? Україна має 2 підприємства із видобутку і переробки урану, і завод із виробництва важкої води, а також спеціальну техніку для вимірювання ізотопного складу ядерних матеріалів. За даними професора Інституту міжнародних відносин КНУ Сергія Галаки, для роботи з ядерною зброєю можна переобладнати винищувачі Су-27 та Міг-29. За його словами, ракети «У» також можуть бути використані як носії тактичної ядерної зброї і долати відстані у понад 100 кілометрів. Дещо менш оптимістично налаштована Поліна Сіновець, керівниця Одеського центру стратегічних студій та нерозповсюдження. Україна була основним виробником ракет в СССР. Південмаш і Хартрон виробляли системи наведення. У нас зараз оживається ракетна індустрія. Ми не маємо збагачення урану, це головне. І в нас не переробляють ядерне паливо для отримання плутонію. Тобто немає можливостей ані для уранового, ані для плутонієвого шляхів розробки ядерної зброї. Ми не маємо високозбагаченого урану, а для створення повного циклу його виготовлення потрібно кілька років, міжнародні дозволи і чималі кошти. За даними Сергія Галаки, ми також маємо експериментальні реактори, але вони ніколи не займалися військовими дослідженнями. Політолог і військовий експерт Дмитро Снігирьов оцінює, що Україна може за 5-7 років із щорічним фінансуванням у 200-300 мільйонів доларів розробити технології для виготовлення ядерної зброї і відновити виробничі потужності. Для цього потрібно знайти джерела отримання тритію, побудувати реактор-виробник збройового плутонію, радіохімічний завод із його збагачення і, врешті, металургійний завод із його виробництва. Тим часом Україна має одні із найбагатших запасів урану в регіоні. Із цією думкою не згоден Юрій Костенко. Це питання абсолютно провокативне. З точки зору того, що Україна, ратифікувавши договір Старт-1 про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, також ратифікувала інший договір про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна. Отже, будь-які спроби Україною набути знову ядерного статусу наштовхуються на міжнародні санкції. Якщо подивитися, як сьогодні міжнародні санкції працюють, то в першу чергу треба звернути увагу на Північну Корею, яка знаходиться під санкціями вже багато років, і який рівень життя у цій країні. Те ж саме стосується і Ірану, те ж саме стосувалося і Іраку та деяких інших країн, які підпільно намагалися набути ядерну зброю. Щодо варіантів розміщення на нашій території ядерних озброєнь інших країн, так, ця практика існує. Зокрема, на території Німеччини, як відомо, розташовані частини тактичних озброєнь США, але вони повністю знаходяться під контролем і політичним, і військовим США. Тобто США може їх лише використовувати, а не Бундесвер, тобто військове керівництво Німеччини. Зараз польський уряд, в тому числі, і веде переговори з США, враховуючи небезпеки, які все більше загострюються з боку Росії на європейському континенті, говорить про розміщення на своїй території ядерної зброї Сполучених Штатів Америки. Тому в майбутньому, якщо ми будемо у НАТО, то такий варіант для України буде доступний і надасть нам надійний і ядерний захист. А що думаєте ви? Напишіть у коментах. Я ж дякую вам за увагу, до нових відео і нових тем. Побачимось!